Вітаю наші маленькі та дорослі телеглядачі. Привіт. Сьогодні ми поговоримо про... Про що? Про людину ми поговоримо. Про що ще можна говорити, як не про нас саме людину? Дійсно, так. Взагалі, як ти вважаєш, Софійко, а звідки пішла людина? Ну, я читала Біблію, і там написано, що що перша людина – це Адам, а жінка перша – це Єва. Я вважаю, що це правда, але ну, я не вважаю, що людина пішла від мавп. Як цього доказує наша еволюція, за теорією так. еволюції, там Чарльз Дарвін постановив, угу. що людина пішла від мавпочки. Але а взагалі, ти дотримуєшся християнської версії, коли людина пішла, так, людину так. створив Бог. А взагалі, як змінилося? Змінилася людина з того часу і до сьогодні? От наскільки вона переросла якийсь там певний проміжок часу і як вона змінилася? З'явилися технології, завдяки яким людина почуває себе впевненіше. Вона тепер є автомобілі, є хороша одежа, обув, взуття. Завдяки якому людина виглядає вже зовсім по-іншому, є макіяж, це вже... Дуже багато таких нових технологій, так, ти... і завдяки чому людина, власне, і створила ці всі нові технології, аби покращити собі життя. Ну, а взагалі, людина, коли ще взяти старі часи, ще добу існування пітекантропів, коли це ще були першими людьми на нашій землі, взагалі, як ти вважаєш, як вони тоді жили, як вони пристосовувалися, як вони от... чи легко їм тоді було взагалі? Мені здається, що їм було, звісно, нелегко, вони ходили на охоти, на полювання, а зараз ми можемо просто піти в магазин та купити все, що нам треба, а вони в ним доставалося це дуже складно, вони самі добували собі їжу, так, самі будували самі собі будинки. Будинки. А зараз, зараз все можна придбати, придбати звичайно. Так, все а як ти вважаєш, що можна посперечатися з тією думкою, що раніше люди були більш здоровими та жили вони довше, ніж зараз? Оскільки не було ніяких таких жодних технологій, котрі псували б людині здоров'я, впливали на її самопочуття? Ну, я вважаю, що можна, бо все ж раніше не було таких от... Інтернету раніше не було. Так, не псувався зіру цим всім. Не було цих закладів поганого харчування, завдяки яким зараз люди не дуже добре себе почувають. А тоді цього не було і жили люди, напевно, тому і жили люди тоді довше і здорові. Були здорові. Як ти взагалі вважаєш, якщо, наприклад, зараз можна взагалі зробити такі певні умови, ну, коли б людина жила довше або ну, була здоровішою? Чи ми не можемо от якось цього вирватися? Як зробити? Ну, мені здається, що треба здержувати, не користуватися деякими технологіями, які дають шкоду нашому здоров'ю. А якщо ми їх вже і придумали, то якось їх сторонитися. Так, так? Сторонитися. Телефонів, наприклад. Як ти, наприклад, вберігаєш себе від впливу цих всіх аномалій? Телефонів, наприклад, гаджетів. Ну, не скажу, щоб я в себе так стримувала по поводу цього, але, ну, може, я розмовляю по телефону, але не так довго, як... Ну, не часами, не годинами. Я можу там максимум, може, годиною поговорити, це максимум. Головне – дотримуватися норми, і все буде добре. І з вашим здоров'ям, і з вашим самопочуттям, ну і таке і інше. Ну, а зараз давайте подивимось і послухаємо наші відповіді маленьких чомусиків про людину. Люди бывают разные, они не похожи на себя ни капельки. У них бывают, например, разные цвета волос. Бывают люди блондинки и белые, низкие, толстые, большие, худые. Люди бывают добрые, красивые, умные. Старые, молодые, маленькие, высокие.
которые родились, которые только дышат. Я человек, а другие человеки. Есть разный характер. Есть красивые, есть некрасивые. Есть голоса, есть звонкий голос, а есть тихий голос. Когда мы гуляем на улице, встречаем новых людей. Я хотела бы очень много узнать людей. Я люблю знакомиться с новыми людьми. Я хороший человек. Історія людства не закінчується і сьогодні. Скільки вже навіть сьогодні люди винайшли різних таких винаходів? От, наприклад, той самий інтернет, телебачення, радіо, ну і інші такі гаджети та винаходи. Як ти вважаєш взагалі, які бувають цікаві винаходи, які тобі саме такі найбільші ці винаходи сподобалися? Я вважаю, що найважливіший винахід людства – це медицина. Бо найголовніше в житті людини – це і є його життя, його здоров'я, а я за допомогою цієї медицини вона лікує себе, підтримує своє здоров'я. Починаючи з звичайних пігулок від болю в голові, закінчує найскладнішими операціями. Все це робиться за допомогою медицини. Але є ще багато винаходів, які заслуговують на увагу. Наприклад, один з них є це інтернет. Або так, ми звикли до інтернету, напевне, без нього вже ніяк не можемо впоратися. Він нам, до речі, дуже багато чого допомагає робити. Так. А як ти вважаєш, а є такі безглузді винаходи? Оскільки, наскільки я пам'ятаю, люди взагалі вигадують не якісь корисні речі, а й вигадують іноді такі якісь безглузді нісенітниці. Ну, напевно, так. Є дуже багато, якби це дивно не прозвучало, є якісь дуже дивні чехли для телефону. Це настільки дійсно... Незрозуміло, нащо воно треба, і для пальців, і з кільцями, і навіщо, я не розумію, але у мене є багато. Зате головне креатив, і дуже багато таких винаходів, власне, було б цікаво, так, коли людина щось винайшла не просто там корисне, там таке серйозне, а й щось таке незвичне, та й таке цікаве, яке можна і собі придбати. Як ти вважаєш, а туфлі на колесах взагалі, ти б практикувала у своєму повсякденному житті? Ні, у мене є ролик Ролики, так, у мене є ролики, і я в них катаюся тільки на вулиці, не кожен день, тільки влітку, я би не носила такий взуття кожен день. Ну, є такі екстремали, що полюбляють і такі незвичні винаходи. Тож, давайте зараз переглянемо, які бувають взагалі цікаві винаходи, які придумала людина. Геніальний винахід для лінивих поїдачів холодного десерту. Стаканчик для морозива з моторчиком забезпечить вам ласування десерту без зайвих рухів. Так легко просто стояти навіть у транспорті та тримати стаканчик біля рота. А кулька морозива автоматично буде обертатися за допомогою моторчика. Ще не навчилися ходити на високих підборах? Новинка спеціально для жінок та дівчат. Триколісні туфлі стануть вам у нагоді опанувати мистецтво рівно ходити на підборах. Спеціальні туфлі є комфортними та не втомлюватимуть вас під час довгих прогулянок по магазинам. З триколісними скороходами ви швидко звикнете до високих підборів та не відчуватимете дискомфорту. Тож, дівчатка, від триколісних велосипедів до триколісних туфель один крок та вперед підкорювати нові вершини у світі краси. Хтось постійно краде ваші бутерброди із спільного холодильника удома чи в школі? Засуньте їх у пакет із намальованою цвіллю. Таким способом вашого ланчу ніхто не торкнеться. Пакетик виготовлений із звичайного та нешкідливого матеріалу і збереже вашу їжу у теплому, свіжому та цілому вигляді. Елементарний лайфхак – зробити таку упаковку для бутербродів самому. Можна просто взяти поліетиленовий пакетик, обмазати його зеленкою чи маркером і вуаля! Надійний зберігач та охоронець вашого перекусу готовий. Ну
і на цьому великому списку наші і цікаві, і такі не дуже цікаві, але все-таки практичні винаходи не закінчуються, тому що людство не стоїть на місці, прогрес росте, поширюється, нові технології все впроваджують нове. Ну і будемо дивитися, що взагалі нам ще донесуть нові винаходи. Ну а на сьогодні ми з вами прощаємося, зичимо вам гарного перегляду мультфільму і говоримо вам до наступних зустрічей. До побачення, мої добрі телеглядачі!